власти. Естественно, сегодня в основном МВФом пользуются только 3-4-5 таких экономически отсталих государств. Неправда. Фінансування від Міжнародного валютного фонду отримує 36 країн. Програми МВФ спрямовані на те, щоб країни, які розвиваються, стали економічно сильнішими завдяки проведеним реформам. Можу нагадати вам ситуацію в банківській сфері в 2014 році? Може, ви згадаєте, що 85% кредитів в Україні було non-perform, тобто по ним не сплачувалися відсотки і вони були неповертаємі? Неправда. Наприкінці 2015 року частка непрацюючих кредитів не перевищувала 35%. Однак тоді низька частка непрацюючих кредитів була пов'язана зі слабким наглядом за банками з боку НБУ. Частка непрацюючих кредитів стала зростати, коли звітність банків стала більш наближеною до реальності. Сьогодні ми вже можемо констатувати, що в той час було поховано 105 українських комерційних банків. Вони не самі були поховані, їх поховали. Маніпуляція. НБУ не поховав, а вивів з ринку 104 банки, які не віддавали гроші вкладникам, не розкривали реальних власників, не виконували нормативи Нацбанку, а в окремих випадках були шахрайськими.